Давай так, от у партії «Голос» є якась позиція стосовно того, як повертати Донбас і Крим? Якась тактика, якась стратегія, розуміння, що треба зробити? Ми розуміємо, перше, що Крим треба повертати на площадку всюди, де тільки можна, для того, щоб піднімати питання по Криму. Тому що за 5 років, і 2014 року вона зійшла взагалі на ніц з усіх можливих майданчиків виговорень. Мало того, мені дивно, чому по Криму не зробили подібну історію. Умовно там, ну нехай Мінська, погана, не погана, але чому ніде немає переговорної площадки ні з ким? Ну, зокрема, з партнерами, Штатами, та, зокрема, на жаль, з сусідами. А давайте вернемося знову черговий раз до Будапештського меморандуму і так далі. Обіцяли це зробити, не роблять? Ну, і не робили 5 років. Але Зеленський обіцяв, між іншим. Ну, давайте запитаємо, це буде ще одне питання в списку, ну не буде, точно буде. У вас є бачення? Я відверто скажу, ми працюємо над цим баченням, наразі його готового немає. Мало